І говоримо, про що ми сьогодні будемо говорити. Значить, відповідно до тої робочої програми, яку ми бачили перед тим, і воно так і буде, в нас спочатку будемо говорити про типи даних, але трішки далі. Тобто сьогодні я хочу, щоб ми закрили типи даних, зокрема, ще раз нагадаю вам про примітивні типи, але в деяких нюансах. Два, це і знак оклику Java строго типізована. Це важливо пам'ятати. Далі, примітивні типи даних. Тут, зокрема, розуміти, що таке літерал і як їх записувати. Зокрема, в цьому контексті вам ще скажу, я не говорив про чари, як задавати чари, Unicode, як з ними працювати. Далі ми будемо говорити з вами ще, буквально два слова скажу про стрічку, тому що я про стрічки хочу говорити з вами наступного разу і зачепити в темні стрічки таке тем, ну, взагалі, як їх створювати, і ними маніпулювати, і як з ними працювати з точки зору регулярних виразів. Якщо хтось з вас працював з регулярками, то це важливо досить річ. Ну, якщо не працював, то тим більше важливо. Тому що в будь-якій мові програмування, Python, Java, C#, PHP, будь-що інше, навіть просто пошук банальний, ви будете регулярками користуватися постійно. Тому це дуже важлива річ. Тобто регулярний вираз, це дуже по-простому, скажу вам наперед, це є пошук стрічки або частини стрічки в іншій стрічці. Причому це треба зробити максимально ефективно. Не в лоб, як ви робили, посимульно порівнювали, так? А ви маєте зробити це ефективно. Причому по певному шаблону, наприклад, в стрічці знайти телефонні номери, знайти емейли, емейл валідний чи невалідний. Тобто це емейл чи це не емейл, це лінк на якийсь сайт чи це не лінк. Чи це, наприклад, є ще щось таке інше, ну, взагалі для себе зрозуміти одне. В сучасних програмах приблизно 70% коду, напевно 60%, це є опрацювання стрічок, стрічкова інформація. Я говорю про веб-аплікації, це не тільки веб-аплікації, різні аплікації. Звичайно, для того, щоб оптимізувати їх, ви там робите різні бінарні формати для їх передачі даних і так далі, тому що це неефективно. Але я ще раз кажу вам, що в більшості це стрічки. Тобто тут буде просто коротко. Напишу тут, не, давайте не буду писати шорт, коротко. Далі, в нас будуть масиви сьогодні. Масиви, і про них будемо говорити в розрізі 1D, 2D і ND, тобто багатовимірні. Масив одновимірний, багатовимірний, що це таке? І просто вам скажу, що таке, ну тут то мова йде вже про об'єктні типи. Ну тут зразу кажу, це є об'єкт, навіть так, російською мовою, мені не подобається російською мовою, я напишу вам так, англійською. Reference Data Types. Не знаю, reference пишеться з двома R чи, правильно? Добре, не шукайте, не шукайте, я також можу загуглити прямо тут, в мене також інтернет є. Значить, або, якщо дослівно перекладати, силочні типи. Силочні, ну я не знаю. Це з російської дуже, це дуже русизм, не гарно. Але тим не менше, отак от будемо говорити, масиви. І тут ще буде буквально маленьке слово про об'єкти, дуже коротенько. Об'єкти, тому що в нас буде про то більша тема, дуже коротко. Отже, про це. Значить, поїхали. Перша відмінність від Python. Хто з вас бачив Python, JavaScript або щось інше подібне? Є мови строго типізовані, а є мови не строго типізовані. Що таке строго типізована мова? Це коли ви в вашій програмі чітко кажете, це є яблуко, це є груша, а це є диня. Нестрого типізована мова, це коли і ви, тобто ви написали, наприклад, давайте будемо зразу вам приклад наводити. Я не буду зараз Python там відкривати, будемо показувати на Python. Я буду просто, значить, давайте будемо зразу на прикладі коду вам це і показувати. Значить, ще раз наголошую, в коді в нас оце називається на цих перших парах. В коді в нас оце називається тіло класу, нагадую, так? Ото, що між цими дужками, бачите, підсвічено. Оце є тіло класу. А це є тіло методу. Тіло методу. І ще дойду, що в кінці ми ще будемо говорити про методи. Тобто багато чого будемо говорити про методи. Значить, зараз всі наші лабораторні роботи ми будемо фокусувати виключно в одному класі робимо все. І робимо там все на все методи, або в тому одному методі main запихаємо всю логіку. Ще раз кажу, з точки зору там принципів кодування це неправильно, але з точки зору перших занять це цілком заходить.
Так що от таку річ ми з вами робимо. Оце собі запам'ятайте, оце ми з вами робимо таким чином, такий підхід ми використовуємо. Тепер йдемо далі. Ми з вами говоримо про те, що ми маємо з вами тут типи даних. Ми говоримо, що ми маємо з вами 8 типів даних. Примітивних 8 типів даних. Важливо пам'ятати їх розмір. Якщо ви працюєте в будь-якій мові програмування, зокрема строго типізованій, то бажано пам'ятати про цей тип даних, розмір типу даних. Приклад. Ви написали програму, ви її запустили, але ваша програма буде жити не у вас на комп'ютері, та навіть у вас на комп'ютері, а вона буде жити десь в Амазоні, Гуглі чи ще десь інде. Тобто в хмарах ви її будете виконувати. Можливо, там в наступних парах колись я вам покажу, яким чином це робиться, тобто де воно живе, як воно може запускатися, як воно може виконувати потрібні вам дії. Причому простенькі програми, в принципі, але виконує щось потрібне. Тому це для вас є критично. Тому що якщо ви використаєте всюди, де можна використати flow double, це означає, що вам треба в два рази більше оперативки. А ви зразу йдете на AWS, Amazon Web Services, або набираєте в Google AWS плюс pricing. Зрозуміла логіка наша? Ну, тобто, ну, банально просто, все життя. Ціна. І, відповідно, ви маєте пам'ятати, що якщо ви можете використати щось менше, і там це в програмі буде нормально, тобто ваша програма потім її не треба буде переписувати кожний раз для того, щоб змінити тип даних, то використовуйте цей тип даних. От. Java – строго типізована мова. C-Sharp – строго типізована мова. C з яким, чи C++ – це також строго типізовані мови. Тобто це означає, що коли ви пишете змінну, наприклад, я пишу якесь int А дорівнює 8, то це означає, що це є строга типізація, бо перед оцим А йде тип даних. Отут написано тип даних. Тобто, якщо ви написали, що це int, то супер. А в, наприклад, Python ви можете написати просто А дорівнює 7. І теоретично, навіть в кінці не ставимо крапки коми, як це в Python виглядає, це означає, що Python сам має здогадатися, який це тип даних. Тобто він подивиться справа і скаже, який це тип даних. Ну, тільки є один маленький нюанс. Попри те, що вроді би оце писати більше, це не гарно ніби, ну, бо багато треба писати. Так? Але це означає, що вас по тому А потім, ну давайте ми назвемо змінну Б, ніхто не може присвоїти стрічку. А в Python може. Тоді ваша програма буде працювати абсолютно логічно неправильно. Або вона десь впаде потім, або не впаде потім. Ну, суть одна. Тобто, ще раз кажу, ми зразу так, ми спочатку танцюємо багато, тому що ми маємо багато написати коду, надлишкового коду. Це ніби як недоліки Java, там, подібних мов, що ви маєте багато коду дуже писати. Але цей код є очевидний, розумієте? Тоді зрозуміло, чого ви то пишете. Ну, що воно таке? Ну, так, багато пишемо. Тепер йдемо далі. Значить, примітивні типи даних. Цілі чисельні, ще раз кажу, це в нас був байт. Так, маємо пам'ятати ще одне. Ну, я просто називаю змінні отут таким чином, так? Якщо у вас буде якась програма реальна ваша, так, ваша реальна програма, то це у вас буде, умовно кажучи, у вас там, наприклад, якийсь size of window, так, там розмір вікна якогось, і ви будете писати, що це, ну, от в такому стилі. Ось, тобто ви будете от таким чином підходити до цього, розумієте, так? Тобто ви будете якісь осмислені змінні писати. Бо реальні програми, коли ви пишете писати змінні А, Б, С, Д і так далі, ви будете потім стрілятися. Тобто ви що, будете весь алфавіт додавати потім, так як в Excel, так? В кінці, якщо ви дивились на літери, так, всі, які там є, то це буде трохи нерозумно. От, тому ви якось даєте їм осмислені назви, там, чи площа квадрата, чи довжина, діагональ і так далі. Тобто логічно називаємо. Тоді кожна людина, ну, тому що код, який ви пишете, це також людина інша ще може читати. І ви самі через півроку станете іншою людиною, яка зовсім не може зрозуміти те, що ви раніше написали. Оце я серйозно вам кажу, це абсолютно серйозно. Ну, є такий анекдот, так, як написав код через місяць, я подумав, що треба переписати. Через три місяці я зрозумів, що це тільки дурні можуть так писати, а через півроку я подивився на код і заплакав, так? Ну, десь воно так виглядає. От, це про свій код мова йде. Так, воно так і є, абсолютно точно. Тому, ще раз кажу, типи даних цілочисельні. Далі, в нас там є short. І тепер важливий момент. Я сказав вам слово літерал. Якщо ви пишете після, отут, значить, дивіться, як виглядає оголошення змінної. Значить, дивіться, слово оголошення. Значить, слово оголошення. Давайте так, оголошення. Оголосити змінну. Це просто надати якусь
Це означає, от оголосити зміну, це означає, наприклад, написати short, а і все. Оце оголосили зміну. Ця змінна ще ніде не є. Тобто ви просто написали, що є така змінна. Вона буде. В пам'яті вона місце ще не займає. Не займає. Це важливо. Далі ви її будете ініціалізовувати. А дорівнює 5. Ви її ініціалізували. Тобто для себе ви розрізняєте ці моменти. Чому важливо розрізняти? Тому що якщо ви не розрізняєте, де є оголошення ініціалізації, ви, наприклад, дивитеся, а чому в мене таке значення? А ви ініціалізували ту зміну? Не ініціалізували. Якщо об'єктні типи, ви з цим будете стикатися більше. Java – це мова, яка має одну з найгірших помилок, її найбільша, найчастіша помилка – це так зване скорочення NPE – Null Pointer Exception. Це коли у вас об'єкт має бути, там щось має бути запхане, ви звертаєтесь до нього, а там нічого нема. Це ще раз кажу, це я говорю зараз, це далі, ми про це будемо говорити, але ще раз кажу, розрізняйте це, значить об'єкт не був ініціалізований. В масивах, значить тут в принципі англійською мовою це говорячи декларація, а в принципі ви будете мати три таких фази. Перша фаза, ми ще будемо мати таку фазу ініціалізація і instantiation. Так от, декларували, перепрошую, тільки оце маєте в різному порядку. Отак. Ми, якщо вже дивитися по етапах, то от так. Оголосили, інстанціювали, ініціалізували. Це буде в масивах дуже чітко проглядатися. На примітивних типах даних, отут ви, значить, дивіться, якщо так говорити, то це є перший етап, це є другий етап. Тому отут ви мали перший етап, а тут ви мали другий етап. Отакого. Звичайно, що другий етап, після того, як ви зробили перший етап, ви можете робити його багато разів інакше, і тоді у вас оцей другий етап буде просто означати, що ви міняєте зміну всередині. Ну, перевизначаєте зміну. Це зрозуміло, так? Далі. Ви бачите, що тут мені написала програмка, що опа, червоне. Це означає, що в одному блоці коду дві однакових змінних бути не може. Тобто оголосити ви можете, декларувати ви можете тільки один раз. З тої самої назвою. Ну, умовно кажучи, тут є Андрій Луцький, ну, там ще з якимось ID, там, він тут є один. Ще одного ніби як зробити, ну, планувати теоретично можна, але, ну, зрозуміло, так? Тобто ідея вам зрозуміла. Декларуємо один раз. Два. Що я тут написав вас ось тут, що є така строго типізована, зрозуміло. Ми завжди пишемо тип. З Java 10 з'явилася можливість всередині блоку коду, всередині методу писати отаке. Писати var. Значить, але хто з вас знайомий з JavaScript, колись десь його бачив, то запам'ятайте, це не означає, що це неозначений тип. Просто-напросто, якщо ви логічно подумаєте, включите голову, то ви добре зрозумієте, що в принципі в рамках одного методу компілятору дуже просто визначити, що там має бути. В рамках класу отут писати var. А, тут також можна писати? Не можна. Var отут не пишеться. Ну, хоча ми напишемо B, щоб там ви бачили. Значить, var отут писати не можна. Тобто, в принципі, не знаю, чому воно має підсвітити. Var is not allowed here. Тобто, оцей var, він з'явився в 10-й Java з одної простої причини. Тому що, якщо у вас в Java є така штука, наприклад, у вас є клас, ви створили клас, свій власний тип даних. Давайте назвемо його так. Person. Давайте так. Person, якийсь там self. Ну, давайте так. Personal.
health parameters DTO. Ну що таке DTO, ми говорити також не будемо, Data Transfer Object. Але дивіться, який довгий тип даних. Ну дивіться, скільки він займає в коді. І це пішов ваш клас. От ви маєте клас, ви його зробили. Ну, тут, правда, я написав клас. А, в принципі, правильно все. А, правильно все, відкриті. От в мене є такий тип даних. Уявіть собі, що я взяв і створюю отут. Це тип даних вже. Це мій тип даних. Я отут пишу, отаке ВОВО. І потім я кажу, що там якийсь там, отаку ВОВО ще напишу, воно тут має мені допомогти. О, отака назва змінної, зразу автоматом підіб'ється мені. І я її якось ініціалізую. Ну, я її зараз ініціалізую просто null, що null pointer exception викличе. Але тим не менше, подивіться, яка змінна. Розумієте? Це довго, правда? Багато. Тому, звичайно, простіше взяти і написати тут var. Ну, правда, тут не зовсім буде зрозуміло, що це таке є, тому що цей параметр ніде не наявний ось тут чи тут. Розумієте? Тут також нюанс. І нулом його ініціалізувати також не можна, тому що тут треба зробити new. От таке треба зробити. От таке треба робити. Але тим не менше, ми замість того, щоб писати два рази оце, ми написали тут var. Розумієте, на що воно треба? Var – це просто скорочення коду, це не є зміна типізації. Вона як була строготипізована, так і лишається. Оце про var вам сказав. Це для тих, хто трошки може далі там купає, тут подивився, що var там є. А ти нам кажеш, що варів нема. Ні, var є. З 10-ї Java. В 8-й нема варів. Все. Пам'ятаємо. Ну, так. Значить, тепер далі. Що означає цей запис? Тут я вам сказав ще одну річ важливу. Літерал слово. Коли ви написали тип даних, назву змінної, це назва змінної. Ну, умовно кажучи, дивіться. Для тих, хто перший раз от знайомиться з програмуванням, значить ми пишемо клас student. Ми зробили тип студент. Ну, поки що ви розумієте, що вам це трошки важко зрозуміти, але тим не менше. Ото клас студент. І в нас в цьому класі буде студент. Яніна. Так. В нас буде в класі студент Іра. Бачите? В нас буде студент, наприклад, Діана. Зрозуміло, так? І в нас буде ще там студент, наприклад, Ілля. Або Олег. Так, Олегів у нас і багато. Ну тут же маємо писати тоді Олег прізвище його. То в нас буде трохи довше, щоб розрізняти їх якось, так? Але, ще раз кажу, оце є тип даних, а це є конкретно назва змінної. Тому розрізняємо ці поняття. Хто перший раз знайомиться з програмуванням, то просто зрозумійте. А оце вже пішов тип ініціалізації. От розумієте, це пішов тип ініціалізації. От, ну, отут після дорівнює пішла ініціалізація. От вона просто тут виглядає трохи інакше, бо це є силочні типи даних. Просто я вам пояснюю, що оце є складніший тип даних. Бачите, як я його створив? Він, правда, нічого ще не може. Тут там той студент, він ну, просто студент. Він жодних властивостей не має. Але, от... Це, може, це студент-першокурсник? Ні, але студент-першокурсник має номер заліковки, має прізвище, ім'я по батькові. І ну, тим словом. Зрозуміла ідею, так? Тобто, ми маємо з вами отаким от способом ініціалізувати. І це є от отут, зрозумійте одне, що коли ви пишете після назви змінної, оце дорівнює, і потім конкретно пишете його значення, це називається літерал. Літерали можуть бути цифрові, стрічкові. Слово літерал, ще раз кажу, літерал. В англійській мові будете бачити його, в українській мові літерал. Приклад типовий ще літералу стрічкового. Ну, давайте напишемо вже тоді так. Ну от маємо, так? Маємо літерал. Оце стрічковий літерал. В Java літерали у вас, літералів є не так багато. Ну, тобто ви можете використовувати для всіх примітивних типів даних літерали, для стрічкових типів даних літерали. В принципі, більше ніби ні для чого. Тобто літерали... А, ну і ще для об'єктного типу, можна написати отак. Оце також буде null pointer літерал. Оце також ніби як літералом вважається. От, оце службове слово
Java, яке означає, що це нічого, тут нічого нема. Далі, другий важливий момент. Тобто, оце примітивні типи даних. І що таке літерал, я думаю, сказав. Два. Якщо ви напишете short, то, окей, short тут гаразд. Якщо ми з вами будемо писати далі, ну, це середовище розробки, воно вам підкреслить, що це не шорт. І розумієте, чому? Тому що розмір, воно не влізеться в шорт. Тут же треба дивитися, скільки воно має влізтися, розумієте мене. Якщо ви маєте чітко десь написати, що це є long, отут важлива річ. Я пишу long і пишу. Така змінна. Чесно скажу, назви змінних зараз будуть трохи божевільні. О. Давайте я так напишу. Int. Тут я поставлю в кінці крапку кому, щоб було очевидно. Давайте і закоментую цей рядочок. А тут пишу, так, дев'яточки, так. Ні, нічого червоного нема. Рухаємось далі, рухаємось. Опа, червоне з'явилось. Нема, а є. Так, дев'яточка, чи це влізеться сюди? Я просто не пам'ятаю, який там розмір, тому я так... Не влазиться, бачите? Ця дев'яточка не влазиться. Оце ще влазиться. А тепер хороше питання. Я маю лонг. Лонг мав би бути, оце би мало влізтися, а воно все рівно червоне. Чому? Тому що в літералі в такому випадку, якщо це лонг, по замовчуванню, ще раз кажу, оце важлива річ, по дефолту, by default, всі літерали в Java, якщо ви оголошуєте дробове число і буде десь крапка, то це буде тип double. Дефолт, літерали, плаваюча кома, тобто там, де є дробове число, то це буде double, а цілі числа це буде int. Тобто по замовчуванню у вас завжди, коли ви пишете дробове число, коли ви напишете, от, наприклад, float, я просто кажу, фантазії бракує, тому... І ми говоримо тут 0, щось таке також напишемо, велике. То ніби як помилка, так? Виходить. Давайте подивимося, де є float, межа того флоуту. Межі нема. А знаєте чому? Тому що коли float, ми в літералі маємо чітко написати літеру F в кінці. Маленьку або велику. Краще писати велику, тому що в такому випадку буде видно. Тому що коли ви пишете, довго працюєте, то у вас око замилюється, ви можете не побачити, що ви написали. Тому краще пишіть великі літери. В цьому випадку, щоб Java зрозуміла, що це тип long, треба в кінці написати L. Можна велике, можна маленьке. Але якщо ви напишете маленьке L, то воно у вас злиється з одиничкою. От. Особливо цікава задачка, хто з вас пробував, якщо у вас є папір, документ, і в ньому Google Link, там символів 10, і ви його набираєте руками, і там один або L вам не важко зрозуміти по шрифту. Стикалися з таким? Точно така сама ситуація. Ви в ідеєшці свої поставили якийсь інший шрифт, наприклад. І що потім робити? То одиниця в кінці чи L, розумієте правильно. Швидше знайти, швидше побачити, діагностувати. Значить, F – float, L – long. Просто запам'ятали. Літерал, що таке, розуміємо. Зліва змінна, справа – значення. Оце літерал. Вже оце літералом не є. Оце не літерал. Значить, і тепер далі. А оце літерал, тільки це стрічковий літерал. Це там, оце будуть у нас цілочисельні літерали. Оце, а це дробові літерали. Так, тепер це є там floating point. Щось мною так. Literals. Зрозуміло, так? Тобто це різні типи літералів.
І ми ще з вами маємо один літерал, про який я не говорив, мало говорив, це HR, символьний літерал. Це важливо. В Java, якщо ви хочете задати стрічку, то ви будете писати char, ну таке ch дорівнює, і цей літерал ви будете брати в одинарні лапки. В Python, ви, наприклад, стрічка у вас одинарні лапки або подвійні лапки. Важлива річ. З Java 13, з'явилась там, якщо включити опцію New Features, там в компілятор їх треба включати ще. Я про це зараз не буду, тому зараз про це, я просто вам скажу, тому що ви мені прийшли, а він нам того не сказав. А в Java 13 є така штука, значить, дивіться, написали тут символ. Оце є символ. Оце буде символ. До речі, char – це є цілочисловий тип. Тому вам ніхто не заважає написати 23 дорівнює 8. Це також цілочисловий тип. Він просто буде інтерпретуватися потім як символ. Зараз ми з вами це попробуємо зробити. Значить, і тепер далі, що стосується отих от літералів, значить, дивіться, оцей літерал стрічка, так? От так і казав в Java писати. Стосовно стрічок, наперед кажу вам, якщо ви хочете написати тут щось в лапках, то ви маєте перед тим, ну, наприклад, там hello friends. Ну, так як говорив нам Ющенко колись, любі друзі. Ну, любі друзі, це означає, розумієте самі. Так от, ви маєте його екранувати. Що таке екранування стрічки? Екран – це просто написати backslash. От. Тобто ви просто маєте поставити цей символ. Інакше це буде, інакше Java буде це розуміти, знаєте, якщо, як кусок одної стрічки. От, ну давайте так, я забираю це. Це виходить оця стрічка, а це щось незрозуміло, що пішло. Розумієте, з точки зору компілятора. Звичайно, ви можете написати отак, але тоді що оце таке? Тобто, зрозуміли ідею. Оце екранування, тобто просто-напросто отакі символи екрануються. Ви, напевно, також знаєте, що є ще отакі символи різні. Перехід на новий рядочок, є там табуляція, є R і так далі. Тобто, там поворот каретки і так далі. Ви також знаєте, що, наприклад, можливо, знаєте, що в Windows в текстових файлах дуже часто у вас Windows і Unix формат відрізняється тим, що в кінці стрічки у вас буде йти... Простички будемо говорити, про це і скажу. Все. Значить, літерал знаєте, екрануємо, маємо пам'ятати, що дві лапки, подвійні лапки, quotes англійською мовою, і оце – це є різні речі. Все. Оце це є символ, ото стрічка. Отут написати подвійні лапки, я не буду писати, але це нам ефекту не дасть. Значить так, після в літералі Unicode, можна говорити про Unicode тепер, так? Можна написати так. U. От таке ово. Воно також заходить. Значить, пишеться slash U, а потім 4 символи. Це і буде символ Unicode. Минулого разу на парі я вам показував таблицю Unicode, як вона виглядає. Тому ви можете спокійно взяти, якщо якийсь національний алфавіт, який, наприклад, не підтримується жодним чином, ви його хочете побачити, ну, або десь вивести кудись, то ви можете просто ввести сюди символи Unicode. Більше того, є навіть такі програми, які дозволяють в Java, самі в JDK, які дозволяють вам текст з національного алфавіту перетворити в стрічку з Unicode форматі. Я забув, чесно кажучи, як воно називається. Ця утилітка. Я зараз також, напевно, що шукати її, можливо, що не буду. А може і буду. Давайте в вісімку зайдемо. Вісім це воно би мало бути. А, от, бачите, native to ASCII. От воно дозволяє перетворити ваш код. Оця утилітка, вона просто бере на хід файл в національній стрічці, а повертає вам з Unicode-ами. Все замінює Unicode-ом. Тобто, можете собі подивитися на от утилітку. Я зараз не буду, просто загугліть, подивіться, як цим користуватися. Якщо цікавить, ну, подивитися собі. Native to ASCII. Тобто, така утиліта, яка дозволяє вам перетворювати
з такого формату в такий. Тепер поїхали далі. Символи оці ви можете собі підставляти. Далі ви можете, ще раз кажу, ви можете написати, оце зробимо, потім можемо написати, давайте зробимо, нехай буде так, плюс CH. Так, там якийсь, ну хай буде А, Б, С, ми тут напишемо, але, значить, пишемо CH23, 23 і 55. І тепер, якщо ми виконаємо наш код, ми побачимо А, щось таке незрозуміле, Б, і отакий такий символ, бачите? Ну я просто справді рандомно написав його. Ви можете не ускладнювати собі життя, а просто написати гривня Вікіпедії, зайти в Вікіпедію. І ви можете навіть подивитися, що в Вікіпедії у вас є десь цей Unicode символ. Давайте зразу загуглимо. Та що ж ти мені допомагаєш так? Де ж той символ Unicode? Тут є символ оцей, так, а у вас ще є, давайте запитаємо його так. Ctrl F. Прошу? А може й так, може й так. Ще раз? 980. Супер, дякую. Ну, справді, я можу щось не побачити там, тому... Так, а де ж воно в мене є тепер? Зараз. Так, ліпсі, коли ти це... О, є. 980, так? Значить, пробуємо 980-й код. І тут вже буде зрозуміти, що це буде UAG. І, відповідно, якщо ви виконаєте цей код, ми подивимося, що в нас тут вийшло. Ні, то не зовсім 980. Давайте ще раз уважніше подивимось. Давайте так зробимо. Зараз гривня. Давайте ж так, символ гривні. О! Так, двокрапка. Так, саме так. Десятковий код, шестнадцятковий, двійковий. Так, значить, давайте пробуємо тоді. Шестнадцятковий код. Ага, правильно, десятковий код. Нас цікавий десятковий. Вставляємо сюди 4 числа, так. Є таке. Виконуємо таке і не зовсім той код, не зовсім той код, значить, по-моєму, що, давайте, я чесно кажу, не пам'ятаю. От. А, от, Ubuntu набрати. От, оце він і буде, 2.0b, оце треба 16-ковим набрати. Це, значить, має бути в нас отак. Та, воно має бути. Є. Тобто, маємо, беремо, правильно, 16-ковий код. Я тут, бачите, трохи забув вам, цей нюанс забув. Але ви можете, ще раз кажу, спокійно собі отак, таким чином їх використовувати. Знайшли в таблиці Unicode, знайшли 16-ковий код, вставили, використали, все. Значить, отут, вроді би, ідею головну вам доніс. Значить, так, прочар сказав. Тепер референс типи даних. Типи даних, так. А, ще важлива річ. Значить, важлива річ в чому полягає. Якщо будь-що ви опишете ось тут, і будь-що ви опишете, от, наприклад, я тут напишу int, от якесь отаке, і ви опишете таке саме ось тут, то оце маєте запам'ятати, що те, що є локальним, це називається локальне, local variables,
Вони не ініціалізуються нічим. Не ініціалізуються. Не ініціалізуються. А оце ініціалізується. Оце буде ініціалізуватися тим, що називав я перед тим null. А це ініціалізується нулем. Якщо це буде у вас... значить, силочні дані отак ініціалізуються. По замовчуванню. Тобто ви нічого не написали справа. Не написали дорівнює. Значить, отут то, що буде в тілі класу, воно буде ініціалізоване нулем. Масив буде ініціалізований null, бо це референс тип, зараз буду про це говорити. Дробове число буде 0.0 і так далі. Тобто... А логічний тип буде ініціалізований false. Тобто оце пам'ятаємо, що це буде, оце буде по замовчуванню... оце, стоп, це по замовчуванню буде false. Тобто як вимикач на стіні, він завжди ніби як виключений по дефолту. От така от ідея. Якщо питання якісь, то ви зразу не стидаєтесь, запитуєте. Чи там ви знаєте, що в іншій мові так, а в іншій мові так. Тепер ми йдемо з вами до важливого питання, таке як силичні типи даних. І тут, важлива річ. Поговоримо з вами про пам'ять. Ну, не нашу з вами пам'ять, а пам'ять програми. Значить, пам'ять в Java і типи даних, відповідно, діляться за такими критеріями. Значить, якщо у вас вони є примітивні, типи даних, вони живуть в одній пам'яті, а... це українська мова. А якщо вони у вас є... російська. Референс, тобто так звані силочні, то вони живуть в іншій пам'яті. Оці живуть в пам'яті стековій, а ці живуть в так званому хіпі або купа. Найліпше собі написати хіп, пам'ятати. Той хіп має, звичайно, ще різні підрозділи, але я не буду зараз про ті підвиди говорити. Це важливо, що пам'ятати. Знаєте, на що це впливає? На операції, які ми можемо... операції. От операції з примітивними типами даних. Значить, це безпосередньо впливає на операції з примітивними типами даних. Чи ми забули сказати про операції, operations. Бо типи — це ж операнди, а операції — це то, що ми можемо з ними робити. Значить, примітивні типи даних, до них ми можемо використати, якщо ми маємо одне число і друге число, ми можемо використати у них такі типи даних. Плюс, мінус, поділити, помножити. Це зрозуміла операція. Так? Якщо я маю А, яке рівне 8, Б, яке рівне 5, то якщо їх помножу, то в мене буде 40. Тобто оце є операції, примітивні. Крім того, в мене ще є операція, яка повертає мені остаче відділення. І дуже проста річ, ну, хтось з вас може запитатися, а який сенс, що це така операція? Найпростіший приклад стосування цієї операції — це якщо у вас є задача визначити, чи число парне, чи воно не парне. Ну, що таке парне, непарне число? Це у вас є 3, 5, так, ну, чи непарне число. То якщо ви 3 поділите на 2, так? От зробите таку от операцію. 3 поділити на 2, то у вас буде остаче відділення. Скільки? Один. От. Якщо ви маєте 2 з остачею, поділити його на отаке, то отримаємо... Відповідно, це найпростіший спосіб перевірити напарність числа. Тобто, в принципі, ще раз кажу, оце є те, що повертає виключно остачу відділення. Оце є всі операції, які ми з вами, ну, такі от основні робимо. Так. Далі. Ми можемо з вами... Ну, не знаю, є сенс писати це в коді чи ні? Тому що ви десь коли ж це... Я хотів би, щоб ви собі попробували, побавили. Ще раз кажу, побавтеся. З чарами можна робити таке саме. Тільки, яка логіка, що у вас потім в кінці вийде, я не гарантую, що там буде якась щось мудре. Значить, тепер далі. Ви можете зробити наступне. Ну, ще якась така зміна. Добре, давайте так. B1. XX, там якийсь, так, більший за, там у нас були ще якісь ігреки, як він там називався, X, ігреків у нас не було, у нас були тільки Z. О, от вам операція. Це означає, що оця операція більше, менше,
більше або менше. Ну, тут може бути більше або менше. Розумієте, що це означає? Порівняння, операції порівняння логічного. Логічні типи, ну я просто ще раз кажу, я маю про них сказати, що вони є. Це з попередніх мов програмування, думаю, ви чули. Питання є? Ну, кажіть далі. Значить, які типи ще є логічні? Значить, більше, менше, так, рівне, недорівнює. Значить, є деякі мови, в яких є отаке порівняння, але про це в Java такого нема. Спокійно. Там, де є три дорівнює зразу. Ну, в деяких, я просто кажу, в тексту в Java цього нема. Ну, я не кажу там якісь мови, я просто кажу, от в яких мовах є. Ви ж можете не знати JavaScript? Можете. Я його також, до речі, я не можу сказати, що я знаю JavaScript. Ну, ніби це не означає, що ти не можеш ним нічого написати, але ти його не знаєш. От, далі. Є ще в нас операції більше, рівне. Тут я пробіли всюди ставлю. Бачите, там, де є пробіл, то це видно, що це є різна операція. Рівне, недорівнює, більше рівне. Абсолютно так само, менше рівне. Тобто, отакі от операції в нас є. Ну, ніби нічого складного нема. Далі. А, ще до тих операцій додавання. Що ми ще забули? Операції плюс-плюс, мінус-мінус. І вони є постфіксні. Правильно, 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 правильно. Плюс дорівнює, мінус дорівнює. Для тих, хто перший раз тим знайомиться, це треба сказати. Значить, операція, якщо я маю int а в мене вже є, так, t, добре, буде так, a2, дорівнює 4, то якщо я зроблю операцію a2++, наприклад, зроблю змінну, оголошу int b, дорівнює a2++, це буде означати, що b буде рівне 5. Два. Ми з вами маємо можливість ще зробити мінус-мінус. В такому випадку ваше число буде зменшене на одиницю. Таким чином. Така от ідея. Тобто, це просто, це означає, що ви замість того, щоб писати, дивіться, що ми мали б написати, int b дорівнює a2 мінус одиниця. А це скорочений запис. Тобто, замість того, щоб писати мінус одиниця, ми правильно написали чи ні? А, плюс. Правильно, добре, плюс. А тут? Абсолютно точно, тут має бути просто мінус. Тобто, абсолютно, я маю про це сказати, що воно тут є. Далі, операція плюс дорівнює. Int d дорівнює. А, навіть не так. Плюс дорівнює a2. Це означає... d2. Так, але що ми тут, що якась помилочка є, ну давайте думаємо разом. Давайте думати разом. Щось якась помилка є. А, ні, відповідь трошки не така. Відповідь полягає в тому, що ви маєте... Абсолютно правильно. Абсолютно вірно. Тобто, ви маєте зробити, наприклад, можна зробити d2. От тоді така операція підійде. Чому? Тому що це те саме, що ви написали d2 дорівнює d2 плюс a2. От, тобто це буде точно те саме, що ви зробили в такому вигляді. Іноді в тестах буває ще одна хитра штука, на яку я хочу, щоб ви не велись, а просто зразу вам про це скажу. Іноді пишуть отак. Дуже підступна штука. Бо ви так подивились, а, плюс дорівнює, то то саме. А воно не має підкреслення, тут немає логічної помилки. Знаєте, що це означає? Це означає, що d2 дорівнює a2. Це ж додатній знак. Ви ж, ну, ви можете в Java також писати плюс 4. А, в Java, перепрошую, в нас ще є від'ємні значення, я ж про це не говорив вам. Ну, я думав, що це очевидно. Можна написати мінус? Можемо написати мінус? А можемо писати плюс? Ну тільки ви ніхто ніде, я не знаю, я не бачив, хто писав плюс і мінус, ну хіба хочете явно виразити, що це має бути додатнє число або від'ємне? Ну чомусь в програмі вирішили так написати. Це
Тобто оце означає, що у вас буде просто D2 дорівнює додатнє A2. Ну, якщо ви напишете дорівнює мінус... Ага, префіксна посвітна операція. Чудово. Стосовно префіксних посвітних операцій, давайте ми це зробимо за пару хвилин. Значить, дуже важлива річ, правильне питання. Вони, до речі, корисні, ці речі треба розуміти. Значить, ці операції можуть бути префіксні, можуть бути постфіксні. Що таке префікс і постфікс? Префікс – це коли у вас йде мінус-мінус, потім йде назва змінної. А постфікс – це означає А мінус-мінус. Ну, відповідь взагалі тут дуже проста. Відповідь дуже проста. Тут. Що таке А, ну, мінус-мінус АА? Це означає, значить, давайте так, от операція Б дорівнює мінус, мінус А. Так, ну, припустимо. Значить, інакше це би можна було написати в такий спосіб. Б дорівнює... Але тут треба було би покроково написати, тому що в одній операції це трошки не запишеш так. А що, в принципі? Давайте так, це дуже таке вільний запис. Значить, спочатку у вас, значить, якщо покроково це розбити, покроково, спочатку у вас А відбувається мінус 1, 2, а потім відбувається присвоєння А. Якщо ця операція у вас йде постфіксна, то у вас буде все навпаки. У вас буде спочатку А дорівнює... Стоп. Тут Б дорівнює А, правильно. А потім буде відбуватися А мінус 1. До чого я веду? Значить, отут я написав вам цю операцію. Але ви, будь ласка, її не розглядайте в такому контексті. Так? Ви маєте її розглядати в іншому контексті. Отут воно проявляться вам не дуже, то буде. А що не буде? Буде. Тому що якщо у вас буде ще z дорівнює а, так, то воно у вас буде трішечки інакше виглядати. Буде чи не буде? Давайте подумаємо. Давайте будемо думати в коді, що ми так думаємо негарно. Так, ми що, не можемо ще щось тут начудити? Так, давайте ще якийсь клас вліпимо. Правильно. Постфіксні операції. Клас префікс постфікс. Я просто зараз думаю, яким чином вам то зробити найпростішим шляхом, щоб ми побачили результат, але в принципі побачимо. Так. Int b. Int z. Int А, і ще приведення типів у нас нема. Я ще про то не сказав, зараз ще про це маємо сказати. Значить, А дорівнює 5. І тепер. Давайте робимо так. Виводимо на кожному етапі А. Так. Ну, взагалі, то цю програму можна було б в дебаги запустити, але хай буде. Хай буде так. Поки що без дебагів буде. Тільки тут зробимо так. Вже тут буде в нас виводитися ще B. Добре? B. А тут буде ще виводитися Z. Десь от таке. Давайте попробуємо його виконати. Значить, було спочатку 5, так? Ну тут воно зразу ініціалізується. Це трохи негарно. Це в циклі треба показувати вам. Найкраще це в циклі проглядається, тому давайте я вам таки дійсно зараз ще трошки про якісь оператори мови і про цикли скажу. Якщо... Ні, приведення типів. Значить, давайте так. Постфікс, префікс. Давайте таким чином. Спочатку, отак ви і сказали, правильно? Спочатку у вас, якщо постфіксна операція, ви спочатку... Префікс, навірніше. Спочатку вона отут. Написали мінус перед змінною. Спочатку ви присвоїли, потім... так, спочатку ви змідняли, а потім присвоїли. Тут навпаки, спочатку ви...
спочатку присвоїли, а потім відняли одиницю. Значить, в циклах, цикли будемо говорити, давайте на циклах і скажемо. Тепер важлива ще річ – приведення типів. Значить, для тих людей, що перший раз то чують, я думаю, що слово «кастинг» чули ви всі, так? Ну, моделі кастять нас. В даному випадку кастимо не моделі, а числа. І якщо будемо говорити про селищні типи, то там навіть є така штука – клас Cast Exception. Що таке кастинг чисел? Дивимося в код. І дивимося зразу сюди. Значить, тут я намагався зробити одну цікаву операцію. Зараз її буду робити. Значить, що саме я буду робити? Я беру і кажу int b дорівнює ото x, так? Пішло? Не підкреслило червоним. Не підкреслило. А що нам підкреслити? Так, немає. Стоп, давайте це буде B5, бо там вже без B є, що воно... Ні, воно є, число тут є, бачите? Все, давайте, я розумію, так, давайте я повикидаю, може, зайве з коду, тому що воно заважає вам сприймати матеріал. Це лишаю, бо зараз ми ще... Так, значить, оце є B5. Тут все пішло добре. Далі. Я роблю long z3 дорівнює. Все було добре. Все добре, так? Тепер, коли я пишу short z4 і пишу так, то явно є проблема. Знаєте чому? Тому що z це long, а short це short. Ну, z4 це short. Це означає, що в нас є коробка велика, яка має розмір 8 байт. І ми хочемо те, що лежить в коробці на 8 байт величезні, запхати в ту коробку, що є на 4 байти. Тому що оце число має довжину 8 байт. Довжина числа, розмір. А це має 4 байти. Що робити в такому випадку? Ви маєте чітко написати. Чому Java це робить? Java перевіряє, що ви хочете... присвоїти, так, на що ви це робите. Це означає, що у вас може бути втрата точності. Тобто, ви розумієте, вам Java візьме і обріже ці числа. Тобто, якщо ви хочете записати в меншу коробку, умовно кажучи, у вас був ящик яблук на 20 кг, ви його хочете запхати в ящик менший, меншого розміру, на 10, то що тоді буде? Яких яблук, які яблука треба викидати? Ти розумієш, що в тебе яблук вже не буде, буде менше? Їх не буде там. Що робити тоді? Тоді ви маєте чітко написати, що тут ви пишете short, оце називається кастинг. Просто сказати чітко, я явно говорю. І тепер дуже важлива річ. От коли я значить, дивіться, int і long. Що більше, що менше? Іра. Більше і long. Тепер я лонгу намагаюся присвоїти int. Тобто до більшого в більший ящик ставлю менше. Влізе? Влізе. Нема проблем. Оце називається явне приведення типів. Перепрошую, не явне приведення типів. Тобто ви приводите тип або кастинг. А тут явне, тому що ви чітко маєте написати, оце вже є в мене більше, а це є менше. І я маю сказати отут, написати той самий тип даних, який є отут зліва. Розумієте? Оце є то, що є зліва. В дужках просто. То ми дозволяємо Java скарбити? Абсолютно точно. Ми кажемо, що вона буде його обрізати. Ми маємо розуміти, що в нас щось втратиться. Якщо у вас число було маленьким до того, то це добре. Якщо у вас число було більшим, втрата точності. Далі. Це був студент. Тепер, ну, але слухайте, не ображайтесь, добре, давайте, добре, ну, зараз скажете добре. Добре, не було імен, все. Наш там десь є сам студент, ні, нема. В Java можна робити і таке.
Тоді ви будете писати отут просто док. Але бачите, що воно каже? Зараз. Сам student. Стоп. У нас же тут є чи не було? Стоп. Ми його оголосили. Що воно напише? А воно таки розуміє, що воно не може скастати. Таки каже це явним чином, ну але за деяких умов це можна робити, підкреслюю. Є такі умови, коли ви можете це робити, і можна, наприклад, коли ви стрічку перетворюєте в об'єкт. Є такі штуки, там так званий JSON, object mapping робимо. Це можна робити. Але от така річ в Java, щоб ви запам'ятали собі. Ну тут це дуже просто зробити, тому що, бачите, Java вам зразу перевірила, сказала, що док це не. Ну, це не студент. Маєте зрозуміти, що. Ну добре. Ха-ха. Можна зробити і так. Можна зробити отак. Оце заходить. А потім можна би було спробувати зробити, зараз перевіримо, чи це зайде, чи не зайде. А, зайшло. Як думаю, не важко здогадатися, що тут в нас якраз і виникне клас CastException. Зрозуміло, так? Тепер висновок. Отакі штуки в Java, в принципі, робити можна. Але отаких штук в Java, для силичних типів даних, варто уникати. Тому що це дуже потенційно проблемне місце. Ну, дуже потенційно проблемна ситуація, коли ви робите отакий явний каст. У вас навіть більше того, є ситуація, коли у вас компілятор каже, що у вас кастинг є, ти впевнений, що там все правильно. Тобто це дуже такі ризикові ситуації. Вони робляться в таких дуже екстрених випадках. Так, значить, тут ми зробили, так? Це зрозуміло вам. Приведення типів. Ну і тепер, по приведенню типів є одна діаграмка. Її можна знайти в нас в лекціях, вона там є на курсі, але я вам просто її замалюю в такому текстовому форматі. Її можна собі також замалювати. Ну як замалювати? В сенсі, дивимося таким чином. Значить, у нас є від найменшого до найбільшого. Спочатку байт пішов, так? Потім пішов шорт. Потім пішов, до речі, на тому самому рівні, що шорт є char, тому що він такого самого типу, він цілочисельний. Розмір той самий, можна їх навіть переприсвоювати. Int, long. Long є. Потім ми маємо з вами, підкреслюю, тому що отут по розмірах, буду писати зверху вам розміри. Це є 1 байт, це є 2 байти. Це є 4 байти, так? А це є зразу 8 байт. Відповідно, тут ми можемо говорити з вами про типи float. А тут ми можемо говорити з вами про типи double. Так от, коли ви йдете по течії, за шерстю тут з тими стрілками, ви не зобов'язані писати дужки. Явний кастинг писати не треба. Якщо говоримо з вами про. І, до речі, також, щоб ви розуміли, що аналогічно, отут ще би якусь таку стрілочку могли би намалювати, що отут також можна би було приводити шорт до флоата, він там влізеться, розумієте? Там, де всюди воно влазиться, можна це робити. Інт до дабла можна приводити. Навіть інт до флоата можна приводити. Але якщо ви хочете рухатися в зворотньому напрямку, то вам треба робити проти шерсті, то вам треба робити всюди. Так. Ось. Такі от особливості. Це зрозуміло, сподіваюсь, так? Так, по операціях вам оце сказав. Тобто більше, менше, плюс. Так. Ще є одні операції, які я так. Ну, дуже часто ви на практиці їх хіба якісь такі низькорівневі речі робите. Якісь засоби шифрування пишете, от тоді можливо так. Ну, ще є іноді варіанти, але тим не менше. Ще є bitwise operations.
Це коли ви працюєте з цифрами на рівні, з числами на рівні байтів. У вас, напевно, є зараз цифрова логіка якась чи... Комп'ютерна логіка. Там ви здебільшого маєте якісь операції логічні. Так от дуже просто. Ви оголошуєте таке число, двійкове собі можете в Java побавитися. Просто написати код, то, що ви на Java, ну, то, що ви там робите аналітично, тут ви можете робити це програмно, побавитись. Значить, що таке бітові операції? Бітові операції це є в нас AND, OR, XOR. AND це в нас операція ось така. OR це в нас операція така. XOR це в нас операція ось така, шапочка. Що ви робите? Ви просто пишете якесь число A дорівнює там якесь B, шапочка D. Просто побавтеся собі. Таблиця істинності така сама, яку ви вчите на цифровій, ну, на комп'ютерній логіці. Тобто таблиця істинності та сама. Тобто воно тут буде мати, ну, мати місце, тобто ті всі самі бітові операції у вас будуть. Тобто тільки то, що вам, ви в комп'ютерній логіці вчите true-false, так? Ну там вчите, я не знаю, в принципі, як. Нуль, одиничка. Тут то саме, нулі, одинички. Тобто, аудиторія, скажіть мені, тут пробували вже з таким бавитись колись? Ще не бавились. Значить, найкраще, от у вас є завдання з логіки, так, комп'ютерної. Взяли собі, попробуйте собі тут побавитися, перевірте, чи воно праве, на великих числах. Я минулого разу вам показав, яким чином перетворити число в двійковий формат і навпаки. І ви це спокійно можете програтися в Java, навіть в тому самому JShell, запустити його, і в ньому чисто взяли, побавився, оголосив стрічку як число, так? Як двійкове число. Взяв, перетворив його туди, додав bitwise операцію, зробили, виконали, подивились на результат. Далі. В Java є ще оператори. Крім оцих, які я назвав. Shift вліво. Shift вправо. Значить, відповідно, ви можете сув, бітовий сув вліво, бітовий сув вправо. Якщо ви дуже добре січете в двійковій логіці, то ви, наприклад, можете по розрядах рухатися методом сувів. Тобто ви можете взяти просто, ну, якщо зміти одне, операція, звичайне, додавання чи множення, вона дуже довга. Ну, вона не є швидка. А оці штуки, вони набагато швидші. Якщо ви, перепрошую, тільки то в другий бік оце. Що я рекомендую вам зробити? Знову ж таки, це на домашнє завдання. От візьміть собі, от умовно кажучи, що робите ви? Ага, стоп, тут у нас є постфікс, префікс, це ми лишаємо з цього ровера. Значить, є в нас А і буде в нас ще Б. Дорівнює 4. То Б ми зробимо Б2, хай буде. І робимо наступне. А, Б. Так, оце все решта коментую. Щось трошки бачу. Нуль. Тобто можете собі проаналізувати, що дають. Так. Що дають ці операції? Сув вліво. Сув вправо. Що для того зрозуміти, що треба? Вам треба просто взяти, намалювати числа в двійковому форматі і взяти, подивитися на них, що у вас буде відбуватися. Наскільки бітів, що ви висуваєте? Одне відносно другого. І ще одна операція, яка є в нас в Java. Це є беззнаковий сув вправо. Також побавитися з тим. Суть цієї операції полягає в тому, що ви число... Я вам скажу прямо, у мене на машині приклади коду з тим всім, бо я для студентів це показував. Мовно кажучи, це є те саме, що ви берете число, множите на щось. Давайте так, ото найпростіше вам показати. 2, а це буде 3. Я думаю, що ви зрозумієте, що робиться в якому випадку. Тому що 2 і 3 дуже просто перевести в двійкову форму.
Ну, це можна на рівні головою. Значить, 16 маємо, так? І маємо тут 0. Значить, так. Значить, зразу ще вам скажу, що от операції ось такої, як Java не підтримує. Я, наскільки пам'ятаю, всі ж ці, здається, таке є, але в Java такого от нема. Для чого використовувати бітові операції? Для того, щоб швидше виконувалися операції математичні. Якщо ви чітко знаєте, що у вас, наприклад, підняття до квадрату і множення якесь число, тому що це справді, ніж викликати функцію mat, pav, воно буде довше. А оце буде працювати швидше. Тобто оце є просто. Тепер далі. Тобто це бітові операції. Бітові операції, ще раз кажу, в контексті комп'ютерної логіки, візьміть собі побавтеся. Тому що це є досить цікаві такі хаки, зокрема, от, я нагадаю, не хочу зараз шукати, в мене воно це все є, описано. Конкретно, от, значення оцього не пригадую. Той бітовий сув вправо, воно, по-моєму, рівне, здається, що воно буде рівне те саме, що помножити на b, якесь, здається, множення, щось от таке, щось до квадрату підноситься, до степеню певного. Ну, от, чи це двійка в степені b, щось, ну, от щось отаке от воно робиться. Нагадаю, вам ще скажу. Можливо, на лабораторні. О, на лабораторні. Просто це бітові операції, маєте розуміти. Бітові операції ми використовуємо з вами до них. Давайте подивимося, з чим ми працюємо. Робимо висновок. Бітові операції для чого працюють? Цілих чисел, це логічно. Ну, тому що, що ми там будемо робити? То, що це коми, чи все... Ну, явно пояснив. Явно. Так. Ну, давайте таки... приведення типів сказав. Отаку схемку пам'ятаємо собі, в голові тримаємо. Завжди, коли рухаємося проти течії, завжди робимо явне приведення типів. Операції загалом назвав. У нас буде ще операція instance of. Але зараз, значить, тепер силочні типи даних. Значить, ми з вами вже силочні типи даних, принаймні, подивились на них, так? Ми вже з вами створили навіть тип даних студент і собака. Це є силочні типи даних. Значить, силочні типи даних, я тут до них вертаюся, до них належить. Значить, силочні типи даних. А тут трошечки референс. Ключова властивість. Вони всі знаходяться в хіпі. Якщо ви могли порівнювати об'єкти, ну, примітивні типи даних, через дорівнює, так? Силочні типи даних, коли ви, значить, референс дата. У нас є ось таке. У нас є ось таке. Значить, діаграмка є. Значить, уявляємо собі таким чином. Так, я бачу, 52 хвилини. Значить, ні, це Inkscape. Значить, в нас є. Значить, дивіться, як це виглядає в Java. Ми в Java. Ой, стоп. Значить, ми в Java з вами створюємо змінну, яка буде називатися, наприклад, dog. Нам, наприклад, пишемо там rex. Кажемо, дорівнює 0. Якщо ми написали, що воно дорівнює 0, то це буде означати, що воно у вас, оце є хіп. Оце, уявіть собі, що це хіп. Хлопці, кого вже перерва, можете йти, я не тримаю, просто хто ще має бажання, то воно на відео буде. Просто не, давайте так, хто має бажання, слухає, хто не має бажання, не слухає, просто не заважає. Можете просто виходити спокійно, тому що це перерва, ваш час. Я розумію, що може хтось з кимось про щось домовився, тому... Значить, в нас є хіп, купа, так? Значить, якщо у вас є об'єкт 0, то у вас оцей об'єкт,
Я зараз скажу, що до них належить, давайте зразу скажу. Значить, до селищних типів даних належать масиви, вони не є в стековій пам'яті. Примітивні типи даних є в стековій пам'яті. Попри те, що масив ніби містить в собі. Далі, класи, інтерфейси. Із Java 13 така штука, яка називається рекорди. Я пишу тут рекорди. Англійською мовою це буде в нас array. Це в нас буде клас, ви вже його бачили, так? Це в нас так і пишеться інтерфейс. Ну, а тут що таке рекорд? Подивимося, я вам ще його на лабораторних покажу, як він виглядає і що то таке є. Тобто, по своїй суті, оці штуки, і ще одна річ, називається переліки. Англійською мовою enumerate, enami. Тобто, отакі от речі. По своїй суті, от воно все, оце і оце, дуже близьке. Просто має свою логіку реалізації. Але це все, ото, що все буде створено від того, в принципі, нічого створити не можна, але інстанціювати там в якийсь спосіб, покажу вам. Ну, значить, оце все, що від оцього якийсь має бути, буде мати якийсь тип даних такий, то воно все іде, і оце все йде от сюди, от ту зелену штуку. Якщо ви написали null, то воно сюди не йде. Воно взагалі ніде. Його нема. Якщо ви написали, що це є док, якийсь там док барбос, дорівнює new док, то як тільки ви зробили операцію new, то отой док у вас з'явився ось тут. Тепер далі, якщо я буду мати тут ще одного барбоса, барбос 2, то він також буде лежати отут, ну він не буде, він, мовно кажучи, буде сидіти в тій купі. Зробимо отак. Є таке. Тобто це два об'єкти. Що варто пам'ятати про них? Що про них варто пам'ятати? Це те, що ділянка пам'яті зовсім інша. І оця назва, чому називається силищні? Ну, перше питання, чому називається силищні? Тому що це посилання на ту штуку в купі. Це просто посилання. Посилання на то в купі. І якщо ви візьмете отут напишете барбос дорівнює барбос 2, то це буде означати, що у вас оцей пес барбос буде просто-напросто ви зміните посилання на оцей об'єкт. Тобто, якщо це у вас, наприклад, двійка, так? Там ще. Двійка, так? А це у вас просто той перший, ну, називаємо його B, то це означає, що вони є абсолютно просто різні ділянки пам'яті. Тепер ви взяли, і два з них вказують на ту саму ділянку пам'яті. Так, не змінюємо то, що, а просто змінюємо, на що ми вказуємо. По суті, так. Тобто ви, це так, як би вам сказати, у вас є список групи. Прізвище, ім'я. І є живі студент. Ви вирішили схалявити. І, наприклад, у вас приходить на пару сліпий викладач. Ну, я не знаю, він має якийсь брайлівський журнал. І він починає вам робити перекличку. А одна людина сидить і починає відповідати за всіх різними голосами. Оце уявіть собі, що це ніби як він викликає ссилки, а ті всі ссилки вказують на один об'єкт. Якщо об'єкти всі є, то все гаразд. То ніби. А так він просто бере, ходить по журналу і дивиться, ага, о, всі є, розумієте? Ось, тільки одна маленька особливість. Якщо, наприклад, він візьме, підійде до якогось того студента, одного з них, скаже, підійди до мене, вдарить його руком, молотком по руці, так? Чи не дай Боже сокири, ну, припустимо, збочений викладач якийсь, так? Чи там ще йому щось зробить, це... То якщо він покличе другого, то в нього також тої руки не буде, чи буде вдарена молотком рука, розумієте? Ну, це, перепрошую, я, це, жодних цих. Розумієте, в чому ідея? Це просто навожу вам такі брутальні приклади, що ви краще запам'ятали. Тобто, якщо ви робите якісь маніпуляції з тим об'єктом, то ви робите з тим об'єктом. Якщо говоримо про примітивні типи даних, то у вас просто робиться копія.
От ви взяли, у вас буде копія того об'єкту. А тут ви будете ссилатися на той об'єкт. І варто пам'ятати, що коли ви в вашій мові програмування порівнюєте об'єкти через отаке, два собаки вирішите порівняти, то ви будете порівнювати не самі об'єкти всередині, ви будете порівнювати ссилки між ними. То та сама ссилка, причому ви порівнюєте в пам'яті його. Тобто він вказує на цей об'єкт чи не на цей об'єкт. Тобто ви дивитеся чисто, ну, уявіть собі, що, ще раз кажу, вам хтось написав, скину якусь фігню на пошту, типу, відвідай цей сайт. Це там якийсь, ну, не припустимо, хлопцям скинув, познайомився з гарною дівчиною, та? І лінк на сайт, а сайт там якийсь казино онлайн. Відповідно, хлопцям одне, дівчатам інше, познайомився там з хлопцем. І знову ж таки на то саме казино, так? Лінк той самий. І порівняння, що ви маєте робити? Ви маєте порівняти лінки. Лінки такі самі. Ага, значить це воно. Розумієте ідею? Оце є об'єктні типи. Тому, говорячи так, от загальна ідея вам про об'єктні типи. Ну, про масиви не встиг сказати, ну що зробиш? Тоді будуть масиви наступного разу. Масиви плюс оператори умови, оператори циклу. І стрічки, я вже просто хотів... А, і методи. Методи. Так, може якісь питання є? Значить, ще раз кажу, є метод, в мене є студент, так? Ще раз кажу, в ньому є оце. GPA, середній його бал. Я написав метод, який передбачає підвищення балу. І тепер, ну єдине, що він має бути ще статіком, той метод. Щоб я його просто тут міг викликати найпростішим чином. Значить, і тепер дивіться що. Я беру і пишу. Підвищити бал. Беру, передаю, спочатку створив студента. Ну, я хитро зробив, так? STD2 дорівнює 0. І тепер я беру підвищити бал. Ну, правда, воно зразу каже, що... Ага. Ну, тут теж трошки воно не хоче. Тому що що в нас є? Тому що... стоп, STD2. Що я пишу? STD2. Підвищити бал. О, є. Ну, ще нюанс. Тут все добре, але тут ще треба що зробити, студенті? Зараз. Добре, тоді вам ще трошечки такої штуки. Отаке. Додали ще метод toString. toString просто виводить... Давайте так зробимо. Я просто ще зараз вам не буду говорити, що воно робить, але... отак напишемо. Student. І зараз вам покажу, що таке null і що таке null. Ще, ну, тому що ви запиталися, якщо ви захочете вже вдома з тим працювати, то нема питань. GPA є, так? Далі я кажу... Далі ми це зробили, так? Середній бал. Оце просто-напросто буде показувати student GPA. І тепер... Давайте ще таке зробимо. То також не зовсім добре, вони були name, який зробимо студенту. Так, student плюс... Давайте, щоб воно було більш наглядніше. Name. На відео це все будете мати, тому... є отаке, так? Тобто ім'я студента цього береться, його середній бал, student, тут для більш наглядності, has GPA, отаке. І тепер я роблю, тепер я отут створюю студента, підвищити, бачите, створю студента, а той студент не має нічого, тепер я беру, ще створюю, окей, ще тут для вас, shift, alt, S. Це конкретно в Eclipse, так. Тут навіть не метод, а Shift R S конструктор створити. Так, конструктор такий. Що то таке, ми ще будемо говорити про це, але... Просто вам покажу, що можна так і можна так. Це порожній конструктор, без нічого. Ото з такими якимись параметрами, то без нічого, а це просто виведе все, що в ньому всередині є. Тепер дивіться, що я роблю. Перш ніж я буду піднімати бал студенту, коментується, я беру, вивожу на екран студента. Кажу, STD2, вийди, будь ласка, на екран. Це null студент. Зразу кажу, силичні типи даних, хто запитував за null і null, їм не можна присвоювати null.
Null можна присвоювати тільки силочним даним. Тобто там, де у вас є масиви, тобто то, що я вам показував щойно, масиви, там якісь екземпляри інтерфейсів, якщо, ну, при описі, класи, от там може бути null. В примітивних типах даних є тільки нуль, false або дробовий нуль. Null там нема. Java вам зразу скаже, це помилка синтаксична. А там, де є силочні типи, там не може бути дорівнює нулю. Там може бути тільки або ссилка на десь, ну, ссилка це у вас, в принципі, ссилками, до речі, напряму не працюєте, це не C мова і не C++. Там, де ви могли працювати ссилками. Тут такої ерунди нема, вам не треба буде писати якісь зірочки, емперсанди, отої своєї лабуди там нема. От в Java цього нема. Java спрощено має роботу з пам'яттю. Значить, std2, ми просто кажемо, давайте так. Тепер я кажу student std3. Я не кажу, що C це класна мова, але student, просто student, так, і student ще 4. Просто показую. Бачите, воно трохи в пам'яті мав не то в мене. Значить, student 4. І 4 ми вже пишемо йому тут, наприклад, там студент якийсь Коля, GPA йому ставимо 5,5. Що таке 5,5? Стоп, а що воно не так? Треба 4 написати. А, 4, правильно, 4. Так, а тут ще що не так? Double GPA. Ага, він спочатку GPA, а потім ото. Добре. Значить, пишемо навпаки, просто порядок міняємо. Ще можна було там в конструкторі поміняти, але гаразд. Міняємо виклик, так. І тепер, що ви будете мати? Ви берете, просто виводите собі на екран одне. Друге. Просто моя задача зараз показати, що це, в принципі, ну, просто вам треба запам'ятати оцих кілька речей, і воно... Значить, виводимо на екран їх, так? Давайте попробуємо. Виводимо на екран. Ага, там ще десь є тут якісь помилки. Значить, так. Ctrl-A. Все. Закоментували. Помилок більше нема в коді. Так, бачимо. І тут навіть воно десь мені написало, що об'єкт був не ініціалізований, але от яка ідея. Зверніть увагу, ви, оце також нам не цікаво, давайте це також коментуємо. Значить, оці об'єкти ми вивели, виводимо на екран, виводимо. Значить, null, бачите, вивівся на екран. Student null has GPA 0. Це якщо ви отой екземпляр об'єкту, якщо ви в класі написали, отут в класі, написали от таку, як я написав, оцей toString, отакий метод є. Не конче мати це override, але отак він виглядати має. І повертати стрічку. То у вас всюди в system.out.println буде повертатися все, що ви там напишете в тому методі. Така стрічка. Значить, і ще раз дивимося сюди. От, а тепер ще... А, стоп, ще десь клас cast exception. Правильно. То вже оце... Добре, щоб воно нам ще не заважало. Викидаємо ще його. Може, це зайве. І тепер я пробую підвищити бал. І тепер зверніть увагу. Цікава особливість. Де це спрацює, де це не спрацює. От я зараз будемо робити... так, на жаль, не пам'ятаю, HotK в Eclipse, або може він тут в Linux в мене не працював, наскільки пам'ятаю. Оце робимо отак. STD3, STD4. Робимо ось так. Підвищуємо бал. Спочатку давайте так. Ні, спочатку третьому, щоб програма спрацювала, а потім вивалилася. Третьому, потім четвертому і потім другому, так? А в кінці попробуємо після кожного етапу брати їх виводити на екран. Значить, оце виводимо знову ж таки, так, std3, третій виводимо на екран, так? Потім виводимо, що ж я таке роблю, треба трошки блуджу. Четвертий, так, а цей, чесно вам скажу, він і не спрацює, тому що цей код тут вивалиться. std2. Ось. І оце ми з вами просто, давайте виконуємо ще раз цей код. Значить, дивіться, спочатку то, що ми створили ті об'єкти, так? Null, зрозуміло. Student null has GPA 0,0. Оце той клас, в якому ми нічого не ініціалізували, отой порожній. Бачите, отой студент порожній, без нічого. Він має поля. Ото ви тепер знаєте, що коли ви створили клас, а в ньому додали поля, вони будуть нуль або нулями. Далі, коли ви сказали, от чітко ми сказали, що він має, оце от воно є. Оце ця стрічка. 26-та стрічка коду. Бачите, 26-та стрічка коду. От. І тепер далі. От коли я сказав, от
підвищити бал СТД-3. СТД-3 це в нас був хто? Пустий. В нього стало так, як нуль було, так і лишилось нуль, GPA стало одиничка. Бо ми підвищили одну одиничку. Далі. Студенту четвертому, який там підвищили бал. Підвищили бал, а цей сказав нам null point exception. Бачите? Тому отут бажано, коли у вас приходить сюди клас, ви ж не знаєте, що там прийшло. Ви кажете, if, якщо s дорівнює null, ваша програма буде казати, ну це я так мовно кажу, потім я буду говорити, як то правильно писати, але sorry, object is null. І тут, відповідно, ваша програма вже не буде крашитись. Ну, вона тут крашиться. Чому? Тому що ми... Стоп, а ну, зараз. Воно далі виконується. Отут вона, якщо так, то тоді вона має сказати, що... Break. Тут не break має бути, тут має бути return. І навіть, якщо хочете, може краще вже повертати порожню стрічку, якщо так. Тут не student, так, тут має бути, можемо так робити. Там на українській мові навіть можна цей вводити. Так, це питання. Дивіться, Java підтримує в вигляді коду, тобто ви можете писати код на Unicode. Тобто українська мова тут є. Але ви такого, ще раз кажу, це погана практика. От такі штуки ви можете побачити на, ну, наприклад, на деяких крутих таких російських конференціях по Java. Чисто, щоб поприколюватися, люди беруть, пишуть методи отакі, ну, такі з дебільними іменами. Там, наприклад, може бути там, вдарити когось колодою. Там, і гру ми пишемо, так, і в грі пишемо там, вдарити когось колодою. І там, от, наприклад, людина описує, що от така от річ є. Тобто, бачите, sorry, object is null, і воно навіть повернуло null. От така от історія. Тобто, хоча ви праві абсолютно, тут має бути, ну, по правді кажучи, отово мало би бути написано, хто у вас трохи десь далі йшов, new, а там якийсь runtime exception, sorry, там щось і текстового повідомлення. Але того ми зараз чіпати не будемо. Зараз ви просто знаєте, що ми можемо перевірити на null. Не на нуль. Тому що воно, бачите, це воно зразу каже Java, що неправильно, а на null. Примітивний тип даних ви також не можете. От бачите, S GPA. Ви захочете порівняти з null? Та штука виразить. Не піде. Ось. Ну тут зразу ви побачили, як я звертаюся до полів класу, так? Та також не зовсім коректно, бо через крапочки, а от. Отак. Питання по цьому, що я показав вам. От. Тому кажу ще раз, оце вово, отак не пишіть. Так не пишіть, а ліпше всього писати. Ріпше всього писати, наприклад, там, ну як підвищити бал. Наприклад, пишемо зразу increase. Там чи... Ну, хай буде так. Або, правильно, GPA. Або там... Ну, хай буде GPA. От тако. Оце, до речі, метод рефакторингу, що зразу побачили. Зразу ви все міняєте, всі зміни. Якщо вам треба поміняти якусь назву змінної, то... Як це? Конкретно hotkey тут виглядає отаким чином. Якщо ви хочете назвати std3 Shift-Alt-R, це у вас буде, наприклад, Іван, це у вас буде Петро. А в ідеї у вас, ідея простіша вона, то у вас в ідеї Ctrl-Shift-F6. Ctrl-Shift-F6, а тут Shift-Alt-R. От давайте ще раз. Shift-Alt-R. Там хто в нас буде? Зеник. О. Бачите, так? От така от ідея. Ну, в принципі, не Петро, мав бути Коля, так? От, ну, але хай буде. Зрозуміла ідея, так? Ось. Ну, я на якихось парах ще вам покажу на екіпсі. Тобто, от таке ми з вами показали, ви побачили, що таке нуль, як його порівнювати, все, і воно у вас навіть є записане на відео. Значить, ще раз кажу, є метод, в мене є студент, так? Ще раз кажу, в ньому є оце, GPA, середній його бал. Я написав метод, який передбачає підвищення балу. І тепер, ну, єдине, що він має бути ще статіком, той метод,
щоб я його просто тут міг викликати найпростішим чином. Значить, і тепер дивіться що. Я беру і пишу. Підвищити бал. Беру, передаю, спочатку створив студента. Ну, я хитро зробив, так? STD 2 дорівнює 0. І тепер я беру підвищити бал. Ну, правда, воно зразу каже, що... Ага. Ну, тут теж трошки воно не хоче. Тому що що в нас є? Тому що... стоп, STD 2. Що я пишу? STD 2. Підвищити бал. О, є. Ну, ще нюанс. Тут то все добре, але тут ще треба що зробити в студенті? Зараз. Добре, тоді вам ще трошечки такої штуки. Отаке. Додали ще метод toString. toString просто виводить... Давайте так зробимо. Я просто ще зараз вам не буду говорити, що воно робить, але... отак напишемо. Student. І зараз вам покажу, що таке null і що таке null. Ще, ну, тому що ви запиталися, якщо ви захочете вже вдома з тим працювати, то нема питань. GPA є, так? Далі я кажу... Далі ми це зробили, так? Середній бал. Оце просто-напросто буде показувати student GPA. І тепер... Давайте ще таке зробимо. То також не зовсім добре, вони ми були name, якийсь робимо студенту. Так, student... Плюс, давайте, щоб воно було більш наглядніше, name. На відео це все будете мати, тому є отаке, так? Тобто ім'я студента цього береться, його середній бал, student. Тут для більш наглядності, has GPA, отаке. І тепер я роблю, тепер я отут створюю студента. Підвищити, бачите, створи студента. А той студент не має нічого. Тепер я беру, ще створюю. Окей, ще тут для вас. Shift, Alt, S. Це конкретно в Eclipse так. Тут навіть не метод, а Shift, Alt, S конструктор створити. Так, конструктор такий. Що то таке, ми ще будемо говорити про це, але... Просто вам покажу, що можна так і можна так. Це порожній конструктор, без нічого. Ото з такими якимись параметрами, то без нічого, а це просто виведе все, що в ньому всередині є. Тепер дивіться, що я роблю. Перш ніж я буду піднімати бал студенту, коментується, я беру, вивожу на екран студента. Кажу, STD2, вийди, будь ласка, на екран. Це нул студент. Зразу кажу, силищні типи даних, хто запитував за нул і нуль, їм не можна присвоювати нуль. Null можна присвоювати тільки силищним даним. Тобто там, де у вас є масиви, тобто то, що я вам показував щойно, масиви, там якісь екземпляри інтерфейсів, якщо, ну, при описі, класи, от там може бути null. В примітивних типах даних є тільки null, false або дробовий null. Null там нема. Java вам зразу скаже, це помилка синтаксична. А там, де є силищні типи, там не може бути дорівнює нулю. Там може бути тільки або ссылка на десь, ну, ссылка це у вас, в принципі, ссылками ви, до речі, напряму не працюєте, це не C мова і не C++. Там, де ви могли працювати ссылками. Тут такої ерунди нема, вам не треба буде писати якісь зірочки, емперсанди, отої своєї лабуди там нема. От в Java цього нема. Java спрощено має роботу з пам'яттю. Значить, STD2, ми просто кажемо, давайте так. Тепер я кажу, student STD2. 3. Я не кажу, що C це класна мова, але student, просто student, так, і student ще 4. Просто показую... Бачите, воно трохи в пам'яті мав не то в мене. Значить, student 4. І 4 ми вже пишемо йому тут, наприклад, там студент якийсь Коля, GPA йому ставимо 5,5. Що таке 5,5? Стоп, а що воно не так? Треба 4 написати, не треба написати. А, 4, правильно, 4. Так, а тут ще що не так? Double GPA. Ага, він спочатку GPA, а потім ото, добре. Значить, пишемо навпаки, просто порядок міняємо. Ще можна було там в конструкторі поміняти, але гаразд. Міняємо виклик, так. І тепер, що ви будете мати? Ви берете, просто виводите собі на екран одне.
друге. Просто моя задача зараз показати, що це, в принципі, ну, просто вам треба запам'ятати оцих кілька речей, і воно... Значить, виводимо на екран їх, так? Давайте попробуємо. Виводимо на екран. Ага, там ще десь є, тут якісь помилки. Значить, так, Ctrl-A. Все, закоментували, помилок більше нема в коді. Так, бачимо. І тут навіть воно десь мені написало, що об'єкт був не ініціалізований, але от яка ідея. Зверніть увагу, ви, оце також нам не цікаво, давайте це також коментуємо. Значить, оці об'єкти ми вивели, виводимо на екран, виводимо. Значить, null, бачите, виявився на екран. Student null has GPA 0. Це якщо ви ото екземпляр об'єкту, якщо ви в класі написали, отут в класі, написали от таку, як я написав, оцей toString, отакий метод є. Не конче мати це override, але отак він виглядати має. І повертати стрічку. То у вас всюди в system.out.println буде повертатися все, що ви там напишете в тому методі. Така стрічка. Значить, і ще раз дивимося сюди. От, а тепер ще... А, стоп, ще десь class cast exception, правильно? То вже оце... Добре, що воно нам ще не заважало, викидаємо ще його. Може, це зайве. І тепер я пробую підвищити бал. І тепер зверніть увагу. Цікава особливість. Де це спрацює, де це не спрацює. От я зараз буду робити... так, на жаль, не пам'ятаю, хоткея в Eclipse, або може він тут в Linux у мене не працював, скільки пам'ятаю. Оце робимо отак. std 3, std 4. Робимо ось так. Підвищуємо бал. Спочатку давайте так. Ні, спочатку третьому, щоб програма спрацювала, а потім вивалилася. Третьому, потім четвертому і потім другому, так? А в кінці попробуємо після кожного етапу брати їх, виводити на екран. Значить, оце виводимо знову ж таки, так, std3, третій виводимо на екран, так? Потім виводимо, що ж я таке роблю, треба трошки блуджу. Четвертий, так, ну, а це, чесно скажу, він і не спрацює, тому що цей код тут вивалиться. std2. Ось. І от це ми з вами просто, давайте виконуємо ще раз цей код. Значить, дивіться, спочатку то, що ми створили ті об'єкти, так? Null, зрозуміло. Student null has GPA 0.0. Оце той клас, в якому ми нічого не ініціалізували, отой порожній. Бачите, отой студент порожній, без нічого. Він має поля. Ото ви тепер знаєте, що коли ви створили клас, а в ньому додали поля, вони будуть нуль або нулями. Далі, коли ви сказали, от чітко ми сказали, що він має, оце от воно є. Оце ця стрічка. 26-та стрічка коду. Бачите, 26-та стрічка коду. От. І тепер далі. От коли я сказав, от виконав, підвищити бал std3. std3 це в нас був хто? Пустий. В нього стало так, як нуль було, так і лишилось нуль, GPA стало одиничка. Бо ми підвищили одну одиничку. Далі. Студенту четвертому, який там, підвищили бал, а цей сказав нам null pointer exception. Бачите? Тому отут бажано, коли у вас приходить сюди клас, ви ж не знаєте, що там прийшло. Ви кажете, if, якщо s дорівнює null, ваша програма буде казати, ну, це я так умовно кажу, потім я буду говорити, як то правильно писати, але sorry, object is null. І тут, відповідно, ваша програма вже не буде крашитись. Ну, вона тут крашиться, чому? Тому що ми... Стоп, а ну, зараз. Воно далі виконується. Отут вона, якщо так, то тоді вона має сказати, що... Тут не break має бути, тут має бути return. І навіть якщо хочете, може краще вже повертати порожню стрічку, якщо так. Тут не student, так, тут має бути, можемо так робити. Там на українській мові навіть можна це і вводити. Так, це питання. Дивіться, Java підтримує в вигляді коду, тобто ви можете писати код на Unicode. Тобто українська мова тут є. Але ви такого, ще раз кажу, це погана практика. От такі штуки ви можете побачити на, ну, наприклад, на деяких крутих таких російських конференціях по Java. Чисто, щоб поприколюватися, люди беруть, пишуть методи отакі, ну, такі з дебільними іменами.
там, наприклад, може бути там вдарити когось колодою. Там і гру ми пишемо, так і в грі пишемо там вдарити когось колодою. І там, от, наприклад, людина описує, що от така от річ є. Тобто, бачите, сорі, об'єкт із нули, ну навіть повернула мул. От така от історія. Тобто, хоча ви праві абсолютно, тут має бути, ну, по правді кажучи, от ООО мало би бути написано, хто у вас трохи десь далі йшов, new, а там якийсь runtime exception, сорі, там щось і текстового повідомлення. Але того ми зараз чіпати не будемо. Зараз ви просто знаєте, що ми можемо перевірити на нул. Не на нуль. Тому що воно, бачите, це воно зразу каже Java, що неправильно, а на нул. Примітивний тип даних ви також не можете. От бачите, S-GPA, ви захочете порівняти з нул, та штука виразить. Не піде. Ось. Ну тут зразу ви побачили, як я звертаюся до полів класу, так? Та також не зовсім коректно, бо через крапочки, а от так. Питання по цьому, що я показав вам. От. Тому кажу ще раз, оце ВОВО, отак не пишіть. Так не пишіть, а ріпше всього писати, наприклад, там, ну як підвищити бал. Наприклад, пишемо зразу increase. Там чи. Ну, хай буде так. Або правильно GPA. Або там. Ну хай буде GPA. Отако. Це, до речі, метод рефакторингу, що зразу побачили. Зразу ви все міняєте, всі зміни. Якщо вам треба поміняти якусь назву змінної, то... Як? Конкретно хоткей отут виглядає отаким чином. Якщо ви хочете назвати STD3 Shift-Alt-R, це у вас буде, наприклад, Іван. Це у вас буде Петро. А в ідеї вас, ідея простіша вона, то у вас в ідеї Ctrl-Shift-F6. Ctrl-Shift-F6, а тут Shift-Alt-R. От давайте ще раз. Shift-Alt-R. Там хто в нас буде? Зеник. О. Бачите, так? От така от ідея. Ну, в принципі, не Петро, мав би бути Коля, так? От, ну, але хай буде. Зрозуміла ідея, так? Ось. Ну, я на якихось парах ще вам покажу на екіпсі. Тобто, от таке ми з вами показали, ви побачили, що таке нуль, як його порівнювати. Все, і воно у вас навіть є записане на відео.